Усім привіт! Мене звати Тимур Мірошниченко, і зараз я в найбільшій студії UA першого. Зараз тут творчий безлад, але вже 20 липня. Тут у нас буде по центру подіум, два екрани. Ставимо 5 камер і екран. І все це в прямому ефірі. І в HD. Україна виграла Євробачення. А тепер треба обрати місто-господар Євробачення 2017. Львів! Одеса! Харків! Херсон! Дніпро! Київ! Перш ніж презентувати свої заявки офіційному оргкомітету, міста покажуть їх вам 20 липня о 18:40 на UA1. Не пропусти Євробачення в Україні!